На порозі голоду понад 8 мільйонів громадян Південного Судану можуть зіткнутися з голодом вже навесні, прогнозує ООН. Як на продовольчу безпеку країни вплинули збройні конфлікти та війна в Україні? Дивіться в нашому сюжеті. Дві третини населення Південного Судану, тобто майже 8 мільйонів осіб, можуть постати перед голодом. За прогнозами ООН, кризова ситуація виникне в періоди з квітня по липень 2023 року. Причина в екстремальних погодних умовах та збройних конфліктах. Представники ООН повідомляють, що ситуація з продовольчою безпекою в Південному Судані зараз гірша, ніж була в розпал громадянської війни у 2013 та 2016 роках. Південний Судан – наймолодша держава світу. Вона проголосила незалежність від Судану у 2011 році. Невдовзі спалахнула кровопролитна громадянська війна. 4 роки тому сторони підписали мирну угоду. Її умов здебільшого дотримуються, але в країні й далі діють різноманітні військові угруповання, а перехідний уряд не поспішає зупиняти конфлікти. До того ж, Південний Судан постійно потерпає від посух і катастрофічних повеней, які змивають цілі села й убивають тисячі голів худоби. Також через вторгнення Росії до України зросли світові ціни на харчі, тож фінансування гуманітарних програм зменшилося. Уже в червні цього року Всесвітня продовольча програма оголосила, що змушена призупинити допомогу Південному Судану. Це сталося саме в той час, коли країна переживає найбільш голодний рік, відколи стала незалежною. За даними ООН, цього року з квітня до липня між двома сезонами врожаю гостро бракувало продовольства 7 700 000 південносуданців. Агентства ООН заявляють, що потребують негайного фінансування. Водночас кажуть, що до наступного року підготувати гуманітарну допомогу вже не встигнуть. Тож людей, які голодуватимуть, може стати значно більше.